Для того, щоб повноцінно познайомитися із Колочавою, пересічному туристу треба як мінімум тиждень. Саме стільки часу необхідно для того, щоб відвідати всі музеї, які є у цьому населеному пункті. Колочаву недарма інколи називають село-музеєм, адже культурних об'єктів тут чимало. І кожен по-своєму цікавий та унікальний. Не менше 20 пам'ятників, бункер Штайра, лінія Арпада, цілий музейний комплекс «Старе село». На окрему увагу заслуговує Колочавська вузькоколійка. Кожен з її вагонів належав різним державам, до яких свого часу входило Закарпаття. Вузькоколійна залізниця на Закарпатті закладена наприкінці 19 століття, сьогодні вже майже припинила своє існування, за винятком відрізку Іршава-Хмільник. Хоча і Анця Кушницька вже більше туристичний бренд, а не транспортний засіб. Щодо Колочавської вузькоколійки, то її, як і більшість залізниць такого типу, було прокладено для вивезення лісу із цього регіону. На території Закарпаття, наскільки мені відомо, було 27, називаємо штуками. От Колочавська вузькоколійка від Колочави до селища міського типу Буштина була прокладена аж за радянських часів колія. Це теж, що транспортували ліс у нас по ріці Теребля, в плотах, в Бокорах. Одна із причин. Ну і потім уже, коли була збудована дамба в селі Вільшани, транспортування таким шляхом не могло бути. І туди проклали вузьку колійку до Колочави. Ешелон складається із паровоза та кількох вагонів. Коричневий вагон радянського виробництва, а більшість зелених – угорського. Паровоз ГР-286 до 2008 року експлуатувався на буржавській вузькоколійці, так званій Анці Кушницькій. І до сьогодні, за словами екскурсовода, він перебуває у діючому стані. Із буржавської вузькоколійки паровоз. Якщо брати, він знайдений був в 76-му році, його провели на пенсію зі всіми почестями, і зберігався в депо в селі Хмільник на Берегівщині. Рік і два місяці над цим паровозом нашим працював машиніст з Виноградівщини. Він на ходу паровоз може навіть їздити, просто йому нема де їздити. Деякі вагони для музею були доставлені із села Лопухів Тячівського району. Наприкінці 90-х повінь зруйнувала тамтешню вузькоколійку, і вагони пролежали у воді до 2008 року. На реставрацію знадобилося чимало часу, проте це зробити вдалося. Тепер у всіх вагонах діючі експозиції, які розповідають не лише про історію розвитку Колочавської вузькоколійки, а й всього Закарпаття. Окрім того, тут можна побачити пасажирські вагони, якими лісорубів доправляли на роботу, вантажні для перевезення худоби та лісу, а також інструменти та прилади, які використовували працівники лісу та залізниці у своїй роботі.